Найближчим часом Україна зможе додатково отримати від Сполучених Штатів зброю оборонного характеру. Речниця Держдепартаменту Джен Псакі в інтерв'ю «Німецькій хвилі» заявила, що терміни поки не ухвалені, але Вашингтон продовжує переговори з європейськими колегами заради спільної позиції. За словами Псакі, захист суверенітету України – це мета Сполучених Штатів, так само, як і Німеччини, і Франції. Втім, Білий Дім усе ще сподівається на вирішення конфлікту дипломатично. Нагадаю, напередодні американські сенатори, представники обох партій, звернулися до Барака Обами зі спільною заявою – допомогти Києву летальною зброєю. Переконує президента і Пентагон. Втім, господар Білого Дому поки вагається.